наші лідери зробили такий розіграш кожного второк, якщо не помиляюся, в середу, можливо, інші дні, але коли це зацікавить, то треба люди, які ще не пробували нашу продукцію, у нас проходять презентації, такі зустрічі у Zoom. І тоді людина може зайти, але має підписаний бути аккаунт. Тобто там не квіточка, не зайчик, не хто, а, наприклад, Валентина Нечко. І з фото, що було, ви заходите, пишете, що мене запросила, наприклад, Світлана Бражук. Я така-то, така-то. І як ви прийшли, там усі запросили таких людей, сказали, такий, зробили промоушен, і люди позаходили. І тоді між цими людьми робиться розіграш, і тоді людина якась може виграти L8. От, наприклад, перед цим було єдина людина тільки прийшла і автоматично отримала безкоштовно L8.